25 жовтня 1938 року в Києві було створено Спілку художників України. Це добровільне творче об'єднання талановитих особистостей – живописців, графіків, скульпторів, майстрів декоративного мистецтва, мистецтвознавців, що генерують нові ідеї та проекти, осмислюють і сприяють творенню нашого життя за законами гармонії і краси. А утворені спілки передували різні громади, об'єднання та товариства, що виникли ще в першій половині 19 століття. Пожвавлення художнього життя в Україні на початку 20 століття ознаменувалося формуванням регіональних мистецьких шкіл – Київської, Харківської, Одеської та відкриттям у 1917 році Української академії мистецтв. Головною метою спілки є консолідація усіх творчих сил, формування мистецького середовища і забезпечення свободи творчості. Діяльність Національної спілки художників України спрямована на відродження, утвердження та розвиток усіх різновидів українського мистецтва як невід'ємної складової частини світової культури. Митці беруть участь у найпрестижніших світових акціях і форумах. Також спільно з Міністерством культури і мистецтв спілкою художників було засновано премії Катерини Білокур та Михайла Дерегуса. 25 жовтня 2006 року був створений Український театр сучасної хореографії «Київ Модерн Балет». В цей день у Києві на сцені Національного театру драми імені Івана Франко відбулася прем'єра балету у двох серіях «Кармен ТІВІ». За цю дебютну постановку театр отримав одразу дві премії – «Київська пектораль» у номінаціях «Кращий спектакль року» та «Кращий балетмейстер року», а виконавець у ролі Кармен – балерину Ольгу Кандакову – номінували за краще виконання жіночої ролі. Створюючи авторський театр, його засновник, хореограф Раду Поклітару, провів всеукраїнський кастинг. В результаті було відібрано лише 16 танцівників. Парадоксально, але виявилося, що наявність академічної балетної освіти не являється необхідністю для прийняття у трупу. В умовах творчої свободи геніальний Поклітару в короткий термін перетворив Київ Модерн Балет з дебютанту театрального світу України в абсолютного лідера сучасного хореографічного мистецтва. Участь і перемоги в численних міжнародних фестивалях балетного мистецтва свідчать про світове визнання колективу. У 2008-му Київ Модерн Балет отримав головну театральну премію країни – Київську пектораль у спеціально створеній номінації «Головна подія року». До речі, цю номінацію було створено саме для балету Поклітару за сукупність яскравих прем'єр «Веронський міф», «Шексперименти», «Болеро», «Дощ» та «Лоскунчик». Сьогодні «Київ Модерн Балет» без перебільшення – візитна картка України.